Фрірен, що проводжає в останню путь. Заклинання. Заклинання, що приносить удачу. Приносить удачу? А як саме? Випробуємо на Штаркові. Звучить цікаво. Ти хоч чуєш, що вони говорять? Куди б ми не пішли, тут всюди купа монстрів. Мені чомусь здається, що там монстрів не буде. Ми справді жодного монстра не зустріли. От бачиш? Невже заклинання спрацювало? Може, це просто збіг? Вітаємо, переможця! Ваш приз – м'ясо найвищої якості! Заклинання точно спрацювало. Схоже на те. Фрірен, випробуй його на мені. Навіщо? Я йду на змагання справжніх чоловіків. Ми про азартні ігри. Ви ж священник. Я вдома! Навіть одяг забрали. То заклинання не спрацювало? Може, це тому, що Зайн занадто слабкий? Мій суперник був надто сильним.